Добрий вечір. Факти продовжують інформаційний екстрений марафон, який триває одночасно на трьох телеканалах. ICTV, СТБ і Новому каналі з 5 ранку, відколи почалась війна Росії з Україною. Президент знову звернувся до нації. Він сказав, найбільш проблемна ситуація нині на півдні України. Війська ведуть запеклі бої поблизу Херсона. Окупанти зайшли з боку Криму і просуваються на Мелітополь. Запеклі бої також тривають на півночі. Там ворог просувається, але повільно. Надійно охороняють Житомирщину. Блокують наші вояки Гостомель, де висадився озброєний російський десант. Наші воїни його тримають, але, на жаль, маємо втрати. Але втрати має і ворог. Повний відеозвіт про телезвернення президента ми покажемо вам трошечки згодом. Російські окупанти намагаються захопити Чорнобильську атомну станцію. Повідомляє президент Зеленський в Твіттер, він написав про це. Українські захисники мужньо віддають свої життя, щоб трагедія 86-го року не повторилася. Київ від сьогодні запроваджує комендантську годину. Вона діятиме з 22-ї години до 7-ї ранку. Це вимушений крок, але в умовах військової агресії та воєнного стану необхідне для безпеки мешканців столиці. Громадський транспорт під час комендантської години працювати не буде. При цьому станції метрополітену будуть доступні як укриття цілодобово. Прохання до всіх киян вчасно повертатися додому. Також комендантську годину запроваджують у Дніпрі з 22 години і до 6 ранку у Миколаєві і Черкасах. Якщо вже вам доведеться кудись їхати, обов'язково майте з собою посвідчення особи. Зараз сюжет про віроломну атаку Путіна на Україну. Історія наче повторюється. Через майже 80 років Путін повністю копіює кроки Гітлера. Він оголошує війну о 4-й ранку і починає бомбардування, коли люди ще сплять. Ракетні удари російські війська в основному завдають по військових і стратегічних об'єктах. Цілять по складах з боєприпасами, аеродромах, військових частинах і навіть випустили ракети по мирних містах. По Харкову Росія вдарила зі смерчів. Від потужних вибухів городяни здригнулися у 5-й ранку. У мікрорайоні П'ятихатки, це виїзд з міста в бік Росії, до Гоптівки ракети влучили просто на дорозі в асфальт. Такий грохот, як сильно бабахнуло, три рази, потім тихо, потім опять три рази. І так раз п'ять, раз по три. Потом прекратилось. Потом в 7 утра опять начало бахкать. Скільки ви пробули в бомбосховищі? Десь час-півтора. Цілили російські війська і по столиці. Кілька снарядів впало на Рибальському острові. Також супротивник атакував передмістя Києва. Кілька ударів нанесли по військовим частинам Броварів. А в Обухівському районі ворог збив наш військовий літак. Там загинуло щонайменше 5 людей. Точаться бої і біля військового аеродрому Гостомеля. Там наші військові збили кілька ворожих гвинтокрилів і один російський літак. Вони намагаються взяти аеродром Гостомель, десантна операція, оскільки, тобто, великі аеродроми, куди потім можна сажати воєнно-транспортну авіацію з важкої техніки. Вони зараз будуть забрасувати десантні групи в міста, де треба принципово до них питання, це Київ, безумовно. Київ, Харків зосереджують, ну, в Київ буде в першу чергу, щоб перехопити воєнно-політичне управління. Ворог атакує нас з Росії, Білорусі, Криму і Придністров'я. До обіду завдали 30 ударів крилатими ракетами «Калібр». Б'ють з градів, танків, використовують авіацію. Обстріляли росіяни і Одещину. Удар нанесли по військовій частині у селі Липецькому. Щонайменше 18 людей загинуло, 10 військових поранено. В самій же Одесі ракети розірвалися у кількох районах. На деяких масивах оголошено евакуацію. Наразі ми знаходимося по вулиці Новомосковська. Тут внаслідок вибуху сталася пожежа в складській будівлі. Приблизно 3,5 тисячі метрів будівля. Внаслідок вибуху зруйновано 2/3 частини. Працюють приблизно 40 рятувальників. Площа пожежі близько 2 тисяч квадратних метрів. А це палають військові склади у Калиніці на Вінниччині. За попередніми даними, їх підірвали за допомогою безпілотників. Один армієць загинув на місці, ще один від важких травм помер у лікарні. Ще 25 бійців травмовано. Людей закликають не панікувати і готові усім надати притулок. Ми про евакуацію село Павлівка,
і отут в район ремзавода. Ну, більшість самі виїхали і так. Ми підготували евакопункти, це, як правило, будинки культури. Загалом же бої точаться в основному у прикордонних областях. З Білорусі випущено по нашій території балістичні ракети. Ворог здійснив більше 200 атак. Наші військові у полон взяли двох російських військових з Ямпільського мотострілкового полку. На формі у них російські нашивки, а на руках і ногах мітки з червоною стрічкою. Їх взяли у полон військовослужбовці 93-ї бригади «Холодний Яр». Збройні сили України нанесли російським окупантам відчутні втрати. Сьогодні десятки, якщо не сотні трун з ворогами поїдуть назад до Росії. На сході лінію оборони ми втримали. Ворога відкинуто. За попередніми даними, українські армійці знищили до десятка ворожих літаків, гвинтокрилів і російські танки. Ліквідовано сотню окупантів. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV. Ну а зараз звернення до нації президента України Володимира Зеленського. Я дуже хотів би, щоб ви висловлювались на Червоній площі. Вибачте, будь ласка, якісь технічні у нас труднощі, але це екстрений ефір. Україна закликає Європейський Союз та його держави-члени терміново надати системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони, а також використовувати всі засоби для придушення сигналів російських супутників. Про це стало відомо The Guardian. За даними видання, документ, який склали українські дипломати в Брюсселі, направили лідерам Євросоюзу. Україна також закликає до жорсткіших обмежувальних заходів проти Білорусі, яка безпосередньо підтримала повномасштабне вторгнення Росії. І ось за останніми даними CNN, страни Європейського Союзу поки не вирішили, чи відключати Росію від міжнародної міжбанківської системи SWIFT через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Як пише телеканал, оскільки західні союзники працюють над своїми скоординованими діями на напад Росії, існує реальна ймовірність того, що Євросоюз може зробити такий суперечливий крок. Розказали про це CNN. Євросоюз погодить пакет жорстких санкцій проти Росії та надасть допомогу Україні протягом 24 годин. Про це заявив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Сьогодні європейські політики зберуться на екстрений саміт щодо атаки Росії на Україну. Обіцяють заблокувати доступ Москви до технологій і заморозити активи росіян у Європі і зупинити доступ російських банків на фінансові ринки Євросоюзу. Також за кілька годин мають схвалити рішення фінансової та гуманітарної підтримки українцям. Ми ухвалимо рішення про політичну, фінансову та гуманітарну допомогу Україні та її народу. Були вбиті невинні люди. Жінки, чоловіки, діти біжать, рятуючи свої життя. Їм потрібна наша підтримка більше, ніж будь-коли. Ну а зараз звернення президента України Володимира Зеленського. Я дуже хотів би, щоб ви висловлювались на Червоній площі або десь іще на вулицях вашої столиці, в Москві, в Петербурзі та в інших містах Росії. Не тільки в Інстаграмі. І це дуже важливо. Що ми бачимо на цю годину? Росія для світової спільноти перетворюється в аналог так званої ДНР. Це повна ізоляція. Я на постійному зв'язку з лідерами держав-партнерів та міжнародних організацій. Росія вже почала отримувати перші санкції з великого пакета санкцій, найбільш потужніших в світовій історії. Нікому не вдасться переконати чи змусити нас, українців, віддати свою свободу, свою незалежність, свій суверенітет. Але схоже, що російське керівництво намагається це зробити за рахунок знищення потенціально їхньої країни. Усе, що було зроблено Росією з 2000 року, може бути зараз просто спалено в прямому ефірі на очах усього світу. Ми наголошуємо, що не Україна обрала шлях війни, але Україна пропонує повернутись на шлях до миру. Що робити українцям? Допомагайте національному захисту. Вставайте до лав Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони. Будь-який громадянин
з бойовим досвідом буде зараз корисним. Саме від вас і всіх нас залежить, чи вдасться ворогу просунутись далі на території нашої незалежної держави. Допомагайте, будь ласка, волонтерській спільноті та медичній системі, наприклад, донорством крові. Політикам та керівникам громад, допомагайте, будь ласка, допомагайте людям, забезпечуйте нормальне життя на місцях настільки, наскільки це зараз можливо. Кожен повинен піклуватись про своїх близьких і дбати про тих сусідів чи своїх знайомих, які цього потребують. Обов'язок журналістів, важливий обов'язок – захищати демократію і свободу України. Я проговорив сьогодні з багатьма лідерами з Великобританією, Туреччиною, Францією, Німеччиною, Європейським Союзом, США, Швецією, Румунією, Польщею, Австрією та іншими. Якщо ви, шановні європейські лідери, шановні світові лідери, лідери свободного світу, якщо ви нам сьогодні не допоможете, якщо ви потужно не допоможете Україні, то завтра війна постукає ваші двері. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Поворотний момент в історії Європи, так президент Франції назвав події цієї ночі в Україні. Запевнив у підтримці, адже свобода – це наша свобода. У Франції все більше говорять про те, що Україну треба приймати до Євросоюзу прямо зараз. Макрон пообіцяв посилити свою підтримку в Україні. Своє звернення записав на тлі прапорів поряд з французьким і європейським жовто-синій український стяг. Закликав європейців відповісти на війну без слабкості, з холоднокровністю, рішучістю та єдністю. Порушивши своє слово, відкинувши дипломатичний шлях і обравши війну, президент Путін не просто атакував Україну. Він вирішив розтоптати суверенітет України. Це найсерйозніша атака на мир і стабільність у нашій Європі за багато десятиліть. Президент Сполучених Штатів Джо Байден із самого ранку скликав засідання Ради нацбезпеки США, щоб обговорити війну Росії проти України. До Білого Дому вже прибула низка вищих посадових осіб національної безпеки. Байден планує узгодити з ним набір санкцій, підготовлений для стримування Росії. О 7 вечора за Києвом, це буквально за 50 хвилин, Байден планує звернутися до нації. Які санкції готує Вашингтон? Можливо, наша колега, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко поки не знає, але вона до нас приєднується з Вашингтона. Юлія, добрий вечір. Ми чекаємо від вас всіх новин з Вашингтона. Вітаю, Олено. Дійсно, президент Байден буквально півгодини тому завершив не лише зустріч із своїми радниками з нацбезпеки, але і також із союзниками і партнерами в групі семи. Він переговорив із цими лідерами, аби Захід узгодив свою позицію, власне, узгодив той пакет санкцій і реакцію Заходу на війну, яку Росія розпочала проти України. Олено, раніше Вашингтон і Брюссель говорив про те, що у разі повномасштабного нападу Росії на Україну проти Кремля запровадять карколомні санкції, які будуть, зокрема, нищівними для російської економіки. І, власне, ми говоримо про те, що в Білому домі вчора Джен Псакі, зокрема, сказала, що нічого не застраховано. Ні застраховані ані російські банки, зокрема, найбільший банк Сбербанк, ані, зокрема, Володимир Путін. І персональні санкції навіть можуть бути запроваджені проти нього. А президент Байден вчора одразу після того, як почалася атака, Він виступив зі зверненням, з письмовим зверненням. Він сказав про те, що світ притягне Росію до відповідальності, і лише Росія несе відповідальність за смерть і руйнування, які принесе ця атака. І Сполучені Штати, їхні союзники та партнери відповідатимуть об'єднано і рішуче. Тому сьогодні, під час його промови, яка має розпочатися о 12:30 за Вашингтоном, 19:30 за Києвом, він має, зокрема, оголосити цей пакет потужних санкцій. Побачимо, наскільки потужними вони дійсно будуть. А також варто сказати про те, що у Вашингтоні підтримка Києву зараз є безпрецедентною. Ми чуємо абсолютно зважені, абсолютно поєднані заяви і від Сенату, і від Палати представників, від демократів і республіканців. Я зачитаю лише кілька, зокрема від сенаторки-демократки Джин Шагін. Вона сказала про те, що Володимир Путін зіткнеться з гнівом Трансатлантичного альянсу у повній мірі за порушення суверенітету України та введення війни проти українського
«Слуга народу». Її колега, сенатор-республіканець Інгов, сказав про те, що він вважає, що в інтересах країни Сполучених Штатів рішуче реагувати, надати додаткову військову допомогу Україні, надіслати додаткові ресурси військовим у Східній Європі, а також запровадити найтяжчі економічні наслідки для Путіна та його найближчого оточення за цю серйозну помилку. Олено, тут всі говорять про те, що це не є лише атакою на Україну, є атакою на весь демократичний світ. Тому сьогодні дуже важливо буде почути, наскільки серйозною буде відповідь Заходу, зокрема Вашингтону, на ці безпрецедентні атаки. Я вам дякую, Юлія. Ми так само дуже сподіваємося, що санкції з боку Сполучених Штатів і взагалі всієї спільноти будуть жорсткими. До України прибув у ці тривожні дні американський актор і кінорежисер, лауреат премії «Оскар» Шон Пен. Про це повідомили в Офісі президента. Він спеціально прилетів до Києва, щоб як документаліст зафіксувати путінську агресію. Всі події, які зараз відбуваються в Україні, і донести світу правду про вторгнення Росії в нашу державу. Наша країна вдячна йому за такий прояв сміливості і чесності. Що більше зараз у нашій країні таких людей, справжніх друзів України, які підтримують боротьбу за свободу, то швидше можна буде зупинити віроломний напад Росії. Дедалі більше відомих українців висловлюють свою палку підтримку мужності українських захисників. Лідер гурту «Океан Ельзи», музикант і громадський діяч Святослав Вакарчук просить наших співвітчизників допомагати нашим військовим, армії, зберігати спокій. Російська агресія – велике випробування для всього нашого народу, зазначив музикант. І нині найважливіше – це наша єдність, як нації, як народу. І ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. А крім таких емоційних слів, я хотів би всім сказати, що потрібно зберігати зараз холодну голову, ясний розум, дуже обережно на все реагувати, не вірити ніяким фейкам, вірити українській армії і пам'ятати, що весь світ з нами. Так чи інакше, світ, навіть той, хто не розумів, що відбувається, сьогодні відкриє очі. І я думаю, що попереду будуть непрості, але в кінці кінців переможні часи для нас. Я в цьому абсолютно впевнений. Ми віримо українській армії, ми віримо, що ми переможемо і зустрінемося за 15 хвилин.